Всередині 17 століття в нашому краї, як і в цілому по Україні, прокотилася хвиля селянських повстань. Протягом 1648-54 років очолював національно-визвольну боротьбу козацький отаман Богдан Хмельницький. Так, навесні 1655 року на короткий час козацькі загони зайняли і містечко Золотий Потік. Чимало його жителів тоді вступили в козацьке військо, щоби боротись за незалежну Україну. Трагічною сторінкою для Золотого Потоку було чергове турецьке спустошення під час походу на Львів 300-тисячної турецької армії, очолюваної султаном Магометом III. На початку вересня 1672 року яничари зламали опір захисників фортеці і вирізали всіх, хто залишився в живих. Було пограбовано церкву, костел, панський палац, маєтки міщан, багато мешканців містечка забрано в ясир. Тільки пізньої осені 1673 року, як турки покинули Золотий Потік, його уцілілі мешканці взялися за відбудову своїх осель. Ще більшим лихом в історії Золотого Потоку було турецьке нашестя 1676 року. Турецька армія під командуванням Ібрагіма Шайтана після того, як вже взяла Язлівець, розділившись, одночасно підійшла до Бучича і до Золотого Потоку. Ось як описано ті події в книзі про Золотий Потік польського автора Томаша Кшепецький. Третього 4 вересня 1676 року із Золотого Потоку вже було видно заграву над селом Соколів. Мешканці містечка намагались сховатись за фортечними мурами. В фортеці на той час був невеликий гарнізон під командуванням полковника фон Меліна, залишений ще восени 1673 року королем Яном Собеським. Туркам не вдалося взяти фортецю прямо з маршу, тому вони почали нищити і палити селянські двори. Відчайдушно оборонялися захисники фортеці, але кам'яні мури не витримали важких ударів артилерії, і крізь пробоїни в стінах ринули сотні яничар. Вони вирізали всіх оборонців замку. Тоді загинули полковник Мелін зі своїми підлеглими, багато мешканців Золотого Потоку, в тому числі близько 40 шевців з місцевого цеху, рекрутованих до оборони замку і міста. Яничари вирізали всіх отців домінікан, а костел і монастир пограбували і підпалили. Згоріла верхня вежа костелу, а вівтар уцілів. В містечку було зруйновано і спалено третину помешкань. За деякими даними, в той час була також зруйнована бусурманами і гробниць родини Потоцьких. Тільки після поразки Османської імперії 1683 під Відним турки назавжди покинули наш край. Родина Потоцьких від часу зруйнування замку більше не повернулася до Золотого Потоку, а мешкала у своїх володіннях у Бучачі. Проте замок був частково відбудований тільки у 18 столітті. Із середини 19 століття в замку розміщувалися суд і в'язниця, податкова управа, помешкання для урядовців та ресторан пані Фернезової, а при ньому й казино з бібліотекою для інтелігенції міста, що проводила зимові вечори, граючи в карти, шахи, шахмати і більярд.
Посередині подвір'я була криниця, пізніше переобладнана фонтан, а зараз і сліду не залишилось. 1920 році південно-західну башту розбирають для будівництва парового млина. Збереглась рідкісна світлина 1905 року з виглядом південно-західної башти. Під час повоєнних репресій приміщення замку займають НКВД-сти, де проводять допити учасників ОУН УПА, а підвальні приміщення служили в'язницею для учасників визвольного руху. Території фортеці розміщувались комбінат комунальних підприємств, завод контора, палац піонерів та пошивний цех. Після розпаду Радянського Союзу приміщення замку один за одним покидають вище згадані підприємства, які і за свого там існування не дуже переймались його ремонтом. Та й природа довершує жахливу руйнацію цієї пам'ятки архітектури. З ініціативи селищної ради створено бригаду робітників, які займаються дрібними ремонтними роботами і благоустроєм території пам'ятки. Щоб поринути в епоху середньовіччя, сюди приїжджають туристи з різних куточків України, а також з країн Європи, Сполучених Штатів Америки та Канади. А ще замок з нетерпінням чекає свого відновлення, щоб живу історію могли бачити і майбутні покоління.